почалося з того, що на фестивалі дитячої творчості Вітовського району «Золотий паросток 2016» зустрілися давні подруги, колишні колеги. Часу на спілкування майже не було, адже у кожної на фестивалі своя роль. А поговорити є про що. Театральне життя Вітовського району, представлене різноманітними гуртками, дивує оригінальністю форм, креативністю керівників та дитячими талантами. Вам цікаво дізнатися про це більше? Мені надзвичайно. Shall we begin? Let's begin. Можна? Да. Привет! Привет! Как дела? Какими судьбами? Тоже хорошо. Я очень рада, что ты пришла. Присаживайся. Спасибо. Знайомтеся, Катерина Мірзоян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру. Катю, спілкувалися з тобою на Золотому паростку, не було часу на спілкування таке більш розширене. Розкажи про творчість театральну Вітовського району. Знаю, що дуже багато цікавих колективів, про які хочеться дізнатися. Марина, сам «Золотой паросток», сам районный фестиваль, который проходил в нашем районе, и гала-концерт которого мы с тобой, собственно, и делали вместе, показал очень интересные стороны творческой жизни нашего района. И непосредственно театральные коллективы нашего Витовского района показали себя с наилучшей стороны на гала-концерте. У нас есть в Витовском районе театры слова. Два театра слова. Звездный театр слова «Дарунок неба» из Воскресенска. Хороший театр слова из села Пересадовка «Зоряне небо». У нас есть замечательный коллектив театральный в селе Грейгово. У нас есть коллектив театральный в Николаевском. Есть театральный коллектив, причем не просто театральный коллектив, а театр козацкого бою. Это такое уникальное явление в Николаевской области, потому что наши казаки, которые показывают театральные постановки боев, принимают участие как в районных мероприятиях, так и в городских и в областных. И, честно говоря, я не видела других казаков, которые состоят в театре казацкого бою в нашей области. Я надеюсь, что это направление театрального искусства, такое как казацкие бои, театр казацкого боя, получит хорошее развитие и хорошую почву для развития этого формата. И вот у нас, я так думаю, что у нас первый в области коллектив театр казацкого бою. Также у нас есть замечательный, на мой взгляд, коллектив «Театр Плюс». Руководитель этого коллектива Шевцова Ольга является проведным методистом моего методического центра. И ее коллектив, хоть и относится к подчинению городскому, эти детки очень часто выступают и у нас на районных мероприятиях и показывают достаточно высокий уровень не только исполнительства, но и осознания того, что они делают. А это очень важно, потому что сыграть можно, а быть на самом деле, вот это, мне кажется, сложнее. И дети показывают хороший результат как в исполнении, так и в осознании процесса исполнения. Микола, ти що не бачиш, прямо на смітті стоїш? Микола, я тобі говорю, прямо на смітті! Знайшлась тут командирша! Так, працюємо без конфлікту! Без чого? Я тобі говорю, без конфлікту! Та ну, понабирали! Так, не конфліктуй. Чоловіче,
чоловічі ні квітам рівноважно, ні, не треба мені квітів, ні. Ну добре, я для бабусі візьму. На «Золотом паростке» мы с тобой видели еще одно уникальное явление. Это театральный детский коллектив из села Шевченково. Исполнители этого коллектива, они являются воспитанниками дома-интерната. Возможно, они недополучают тепла семейного, но находясь в этом коллективе, работая в нем, я думаю, что они приобрели огромную семью, которая состоит из дружных членов этой семьи. Дети показывали постановку «Ярмарок». Это было настолько ярко, настолько весело и настолько искренне, что зритель отметил этот коллектив, и они получили первое место. Я так понимаю, что оригинальность этих коллективов как раз в их руководителях. То есть как руководитель организовывает работу, организовывает процесс, такой получается результат. И мы видим, что в Витовском районе столько уникальных коллективов, о каждом из них хочется говорить. И более того, каждый из них хочется посмотреть, причем не у нас здесь на сцене, вот Русского театра мы смотрели на «Золотом паростке», а все-таки хочется посмотреть их вот на их базе. Олеся Вікторівна – саме той керівник, який створив цей унікальний, не побоюся цього слова, колектив дитячий. Розкажіть про те, коли виник цей колектив, чи вам, чи комусь іншому прийшла у голову ця ідея, і над чим працюєте зараз? В нас відносно новий колектив, нам ще року немає. Ідея виникла не спонтанно, тому що ми всі родом з дитинства, ми всі полюбляємо бавитись ляльками. І коли моя подруга Крамеленко Любов Володимирівна, лялькарка, яка шиє авторські ляльки, ми їх можемо бачити тут, принесла свою першу ляльку, я як дівчинка маленька була в захваті, мені було цікаво гратися. Коли принесли другу ляльку, виникла ідея у Любов Володимирівни, це з її легкої руки в нас розпочався наш театр під назвою «Скриня казок». Потім ляльок додавалось. Репертуар у нас дитячий і гумористичний, для того, щоб дітям було цікаво. Ми самі шиємо ляльки, Любов Володимирівна навчила нас шити ляльки, і
працюємо ми зараз над спектаклем про Бабу Ягу. Це новий гумористичний спектакль. Скажіть, діти допомагають шити ляльок, чи цим займаються тільки дорослі? Діти, скоріш, допомагають у створенні образів, а шиють вже дорослі, тому що це важка справа. А грають, виконують ролі тільки діти, чи дорослі також беруть участь у виставах? Взагалі це дитячий ляльковий театр, але в нас була ситуація, коли волонтери з Миколаєва попросили нас поїхати до дітей, які хворі на дитячий церебральний параліч, і показати їм маленьку виставу. Тоді ми з мамами, тому що діточок я побоялась собою брати, ми з мамами поїхали, взяли наших ляльок. Чим цікавий ляльковий театр, що дуже легко з декораціями. Два стільчика, ковдрочка, ось і куліса готова. І ми з мамами їздили до хворих діточок, показували їм вистави. Тобто мами також стали акторками на цей час, і, мабуть, є перспективи, щоб і діти, і батьки грали на одній сцені в одній виставі. Звичайно, це цікаво і дорослим, і малим, бо ми всі родом з дитинства. Дуже хочеться подивитися на творчість ваших діточок. Скажіть, яку виставу ми побачимо сьогодні? Рібку. Вистава «Рібка», яку всі знають, але вона трішечки перероблена. У деревні Мухомора повіснець тут забор. А коли где лежит бревно, в избу моє стекано, там на все чудес хватає. Огород себя копает, и за раз колёде сто воду носит решето. Там воруют мусорборы. Только где те мухоморы? Их на карте не сыскать, что клопа за хвост таскать. А у нас да просто так не найдется и пятак. Ой, беда-то, ой, беда, в огороде ли беда? Зрядку мы прошлый год не пускали в подарку. Зрядку вот сейчас скопали, только что садить не знаю. Где посади цветы? Вряд ли есть их станешь ты. Посади-ка, дед, картошку, да морковочки немножко. Дед, посади спанжу. Что сказала ты, спанжу? Репу посажу. Мы ее любим, парим, сушим, тушим, жарим, варим. Репу ест, который век, каждый умный человек. Ярче солнышко свети, репа до небес расти. Пять охватов шириной, пять аршинов вышиной, да во весь наш огород. Ой, гляди, она растет. Ладно, внучка, подождем. Пусть польет ее дождем, мягким солнышком полей. К осени она созреет. Что-то очень долго ждать, так пороть и поливать. Вот я видела во сне вашу репку на сосне. А потом у чудо-елки собирали зайцы вон. Только с кем я дружу, эту елку покажу. Не успели пообедать, репку дед решил проведать. А она с луны видна, как китайская стена. Урожай нынче был, и злился так и прёл, чтоб не стало, как гора, репку выдернуть пора. Славьте стану склоне лет, вот тяну, а толку нет, одолел радикулит, ой, спина моя болит. Бабка! Что случилось? Помоги мне, сделай милость. Жаль, в хозяйстве нет коня. Ну, хватайся за меня. Тянем вместе, тянем дружно. Репку выдернуть нам нужно. Ты за грядку не держись. Ну-ка, репка, покажись. Ой, животик надорвем. Ой, не справимся вдвоем. Надо нам подмогу звать. Помогите! Thank you.
Отже, ми у Пересадівці, у будинку культури. І зараз поспілкуємося із людиною, яка нас зустрічає прямо отут, на порозі будинку культури. Це виконуюча обов'язки старости у Пересадівці, Бєгліця Ірина Федорівна. Ірино Федорівно, вітаю вас. Розкажіть про цей будинок культури і про колектив «Театр слова», який тут базується. Минулому році нашому будинку культури виповнилося 40 років. Я сама особисто пропрацювала тут 16 років до 2005 року директором будинку культури. Тому культура мені дуже близька, я за неї дуже вболіваю. Наталя Георгіївна прийняла естафету, наш сьогоднішній директор будинку культури, 10 років назад. В травні цього місяця буде 10 років, як вона виконує обов'язки директора нашого будинку культури. З її приходом створився новий колектив – театр слову «Зоряне небо». Цей театр вона вела буквально два роки назад, він перейшов під керівництво молодої нашої завзятої енергійної Сиганич Аліни Сергіївни. Вона продовжила всі ті традиції, все те, що робила Наталя Георгіївна. Наталя Георгіївна присвятила дуже багато свого часу, свого таланту і вміння цьому театру. 5 років назад вони приймали участь у творчості Шевченка, в міжнародному творчості Шевченка в місті Києві. І в результаті привезли перемогу 2 третіх місця. Ми дуже були раді і радувався весь район, рукоплескали такій перемозі. Це дуже почесні місця. І 180 колективів, для нас було це свято. Зараз ми вже 2 роки, як хотіли, щоб захистити звання зразкового колективу, але все по деяких причинах не вдавалося. В цьому році, через пару тижнів, ми думаємо, що будемо захищати. Разом із дітками, які зразу приходили в театр, їх приводили мами. Мамам дуже подобалося. Я, як можу, підтримую будинок культури і цей колектив. І дуже хочеться, щоб вони отримали це звання, успіху в подальшому і процвітання. Лисиганич Аліна Сергіївна, керівник дитячого колективу театру слова «Зоряне небо». Аліна Сергіївна, ми тільки що дізналися, що ви нещодавно стали керівником цього дитячого
І, як ми вже зрозуміли, не тільки дитячого колективу. Розкажіть про колектив, скільки дітей, скільки дорослих у ньому займається. І у чому, як ви вважаєте, секрет популярності цього колективу? Дійсно, я працюю в колективі нещодавно. Після закінчення університету мені запропонували, я з радістю погодилася на цю посаду. Прийшовши в будинок культури, Наталя Георгівна мені передала колектив для того, аби ми захистили в подальшому захист звання зразковий. На чим ми на даний момент і активно працюємо. Колектив спочатку поступово він розширювався. Зараз у нас три групи. Це молодша група, вікова категорія 7-10 років, старша група, це підлітковий вік 10-17 років, і старша вже група, де у нас активно приймають участь батьки дітей, які ходять до нас у колектив. Отже, тепер у колективі займаються не тільки діти, але й дорослі, які раніше просто приходили, щоб подивитися на творчість дітей чи забрати їх в кінці репетиції додому, а тепер самі вчать вірші і, можливо, не тільки вірші. Над якими жанрами літератури працюєте більше? Дійсно, дорослі з цікавістю учать і вчать вірші, і дуже цікаві їм театральні постановки. Постановки ми робимо на новорічні свята. Далі ми плануємо на 8 березня також ставити постановки, в яких будуть залучені дорослі учасники театру слова. А зараз ми можемо вам показати нашу літературно-музичну композицію про Україну, в якій задіяна старша група театру слова і в якій задіяні учасники з інших колективів. Дуже добре, тоді проходимо до імпровізованої глядацької зали. Этот коллектив является уникальным для Витовского района, так как в нем собраны люди совершенно разных возрастных категорий. Это и детки от 5 лет, и их старшие братья и сестры, а также их родители, мамы и папы. Помимо того, что они занимаются драматическим искусством, также они танцуют и поют. И тем самым представляя Витовский район во всей красоте и во всей палитре творческого выражения. Катя, дуже дякую тобі і сподіваюся, що цей колектив не останній колектив, з яким ми познайомилися у Витовському районі. Тож театральні досліди тривають.